Тільки взяли. Галина займається плетінням килимів понад 60 років. Говорить, що раніше їх віддавала знайомим, зараз передає захисникам. Роблю те маленьке, що я можу по своєму віку. Плести отакі килимки, щоб вони, ну, хоч якусь несли нашим хлопчикам в бліндажах їхніх, ну, якісь спогади з дитинства. Може, їх бабуня таке теж робила. Може, холодно сидіть на якихось камнях, кирпичах, і вони килимок цей покладуть, і їм буде тепліше. За словами жінки, процес виготовлення килимів нескладний. Більше часу займає підготовка матеріалів. Набирали. Я тоді приходила додому, розрізала, вирізала. Там відходів дуже багато виходить. Тряпочки там всякі різні. От, з рукавів, рубчики, карманчики, пуговки, все. От. А тоді починала різати. Протягом дня пенсіонерка може виготовити один килим. Починається з підготовки. Тоді плету кружечок, такий от маленький. От. Вибираю собі серединку, сплела і починаю плести. Такі килими Галина Зайцева передає військовим понад 1.5 роки через волонтерів на Херсонський та Чернігівський напрямки. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. І він у вас зафіксував.